our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і дуже рада, що ви до мене завітали. Сьогодні запланувала стрижку всіх рослин. Ну, всіх, звичайно, я не пострижу за цей вечір, але дещо те, що в першу очередь потрібно. От, буду стригти ось цю вербу Хакроні Шики на штамбі. Ця красуня в мене десь 4-й рік. З кожним роком чимраз тим більше ось цей шарик, цей чупа-чупс її. Цього року він просто красень, величезна та шапка, така розложиста, дуже гарна. Правда, треба було вже давненько її постригти, я все тягнула, милувалася. Але все-таки вже прийшов час і треба її постригти, надати їй гарну форму, тому що вже досить-таки вона величезна зробилася. От також ще пострижу ось ці дерени. От. Вони з таким більш жовтим листячком. Вони відрізняються, це чистенький, а це такий більше плямистий. Тож їм надам форму такої більш кулястої, якої я більш-менш притримуюся, щоб їх вирівняти. От, також ще, можливо, не знаю, що мені дуже шкода стригти ось цю спірейку. Погляньте, як гарно вона зараз квітує. Ми вже її на весну разом з вами стригли. От, як ви знаєте, що чим більше такі рослини стрижеш, тим більше вони стають компактніші, набитіші. Ну, бажано принаймні хоча б 3 стрижки зробити декоративних кущів в сезон. Можна і більше, це вже як, якщо ви маєте час більше цьому приділяти, а так, то хоча б 3. От, в принципі, я так і дотримуюся, більше не стрижу. Хоча можна взагалі не стригти, і вони також будуть, просто будуть більше такі розкидисті і величезними кущами. А так як в мене територія маленька, сад маленький, і рослин в мене багато, всі вони в мене так компактно цей посаджені один біля одного, тому треба їх контролювати, поки є можливість і час. Тому треба стримувати, що більше, що менше. Отак виходити з положення. Звичайно, у кого є величезні сади, величезна територія, то є де розгулятися, а так як в мене маленька територія, маленький сад, а рослин хочеться все більше, і їх вже є достатньо, тому що всі ми початківці скупляємо все, що можемо, десь на базарі, десь де є знижки, а потім не можемо з ними дати ради. То я, напевно, відношуся більше до таких людей, які вже що могли, понакупляли. Щоб могли, то порозмножували, а тепер вчимося і стараємося це все якось привести до ладу, гарно скомбінувати, гарно постригти, тому, в принципі, в мене в більшості про те. От, якихось правил я вам не розкажу, тому що в мене більше так, як це, як хобі, сад, те, що мені подобається, те, що я люблю робити, і просто з вами ділюся тим, що, в принципі, що роблю, як доглядаю за своїм садом. От, можливо, для когось буде цікаво, різне поєднання рослин. І як рослинки мої виглядають, я показую, після будь-якої обробки чи будь-якої стрижки, і як вони з кожним роком змінюються. Вже, до речі, в мене було відео, де я показувала, як сад мій змінювався на протязі там декілька років. Хоча в мене сад досить таки молодий, 5-й йому пішов рік, і поступово-поступово він все наповнюється новими красками. Рослинки розростаються, збільшуються і якусь таку створюють свою атмосферу, свій затишок на подвір'ї. Так, друзі, покажу вам ще з цього ракурсу.
а то щось дуже багато вам наговорила, можна говорити, а роботу ніхто не робить. А треба скористатися можливістю, поки сонечко заховалось, і постригти. Адже в сонце рослини стригти не бажано. Отже, дивіться, як гарно вона цвіте. Це спірея японська звичайна. Взагалі не вибаглива, нічим я її не підживляю. Єдине, що роблю, це якщо встигаю ці три стрижки її провести за сезон. Дуже красиво, напевно, що її лишу. Бо якщо підстрижу зараз ось там ці кущі, то взагалі з тамтої сторони нічого такого яскравого не буде. А так хай гарно собі квітує. А це вже без вас я постригла. Це хризантема високоросла. Така біленька. Показувала вам колись відео і восени. От, і, можливо, хтось знає з вас вже, можливо, ні. Я свої хризантеми високі стрижу. Раз. Це точно. Минулого року, по-моєму, навіть два рази встигла постригти. Цього року трошки я затрималася за стрижкою, бо вже середина липня майже. Буде скоро. І я ще зовсім її не стригла. А вона висока виростає. Чого мені тут, в принципі, не треба. Тому я її ось так постригла. І вона до осені ще знову пустає, буде ще густіша. І вже не буде такого високого, такої високої висоти. Тому я так стримую ось ці високі хризантеми. Колись в нас було їх дуже-дуже багато. Ви знаєте, що в мене ось тут біля винограду є. Там далі теж біля винограду, біля троянди. Тому всі я так зроблю. Тому що не хочу їх мати високими. Тому якось так. Так, і ще постригла ось цю тую на штамбі. Це саморобний штамб. Я колись купила по дуже дешево в нашому садовому центрі. От вона була така трошки нещасненька, але вже, напевно, 2 роки в мене, чи 3. І, напевно, що 2. І така вже стала гарна набита така шапочка. Я чуть-чуть, легенько. Можна, звичайно, ще більше, але вже не хочу, тому що вона трошки мені мішала троянді. От такий вигляд зараз має сад. Принаймні, ця частина. Яблуня взагалі хилиться. Там прям як завіса якась. Там зовсім друга частина саду. От, обрізала я цього року цю яблуню. І мало, треба ще обрізати, бо гілки дуже хиляться, яблук багато. Так, що новенького в мене? Не знаю, щось я трошки якось розчаровуюся в цих трояндах англійських. Не таке я собі очікувала. Ну, ладно, цю я пересадила, це, напевно, теж англійська. І вона щось стоїть в мене. Нічого новенького не появляється. Ну, хоча б один листочок якийсь, ні каплі. Ця, як після дощів впала, похилилася, так і лежить. Я знаю, зараз скажете, що можна зробити опору і так далі, але в мене тут просто, як вам сказати, маленький сад, маленька ця частина. І я не хотіла дуже, щоб вони були такі великі. Я розумію, що англійські троянди можуть величезних розмірів бути. І я вже щось задумуюсь над тим, що чи тут вони будуть гарно чи ні. Тим більше, дивіться, які вони великі пагони пустила. І вона щось, ну не знаю. Знаєте, раз подобається, раз ні. Ой. Що з ним робити, не знаю. Я вже навіть задумалася, можливо, тут гортензії якісь подивитися. Хоча гортензії мені щось не дуже до них лежить душа. Але, як побачу, як в когось людей такі красені великі шапками, то і хочу собі, звичайно. Але великі мені сюди не підуть сорти, лише вибирати хіба з якихось низьких карликових сортів. Можливо, ви знаєте, які мені порадити, які у вас є, і ви ними задоволені, тому що в мене одна гортензія вже є. Волотиста, хто знає, в мене ось там вона в куточку, вім серед, яка міняє колір, мала б бути класна. На той погляд мені, ну, на той час мені здавалося, що вона класна гортензія. Але як на ділі виявилося, то зовсім ні. Тому що вона не до кінця розкриває всі свої квіточки, тобто шапочка в неї не повністю червона робиться, а десь не десь відкривається. Ну, не знаю. Таке собі. Не дуже я в захваті, звичайно, від неї, то не знаю. Як ви б мені порадили? Цікава ваша думка, звичайно. Тому що тут рослинок багато, я розумію, що воно все піде в ріст, то
щось треба буде забирати, але не знаю. Знаєте, як то кажуть, з руками все приходить, все міняється. Ну, якщо би, можливо, якісь би низенькі сюди гортензії з білими шапочками, такі компактні, то я думаю, би ось тут і ось тут, можливо, було би їй класно. Якщо ви знаєте такий сорт, то з радістю би прислухалася до вас. От. Ну і ця теж красуня. На мій погляд, мала би бути красуня, ну але подивіться, ось таке. Це Heritage. Щось я прогадала, напевно, не знаю. Можливо, це перший рік вона так себе показує. Ну, нема мені якогось від неї в захвату. Квіточка тримається дуже мало, квіточка маленька. Щось я не таке очікувала. Знаєте, коли ти замовляєш і багато троянд передивляєшся, там дивишся. Ну, звичайно, вибираєш з того, що є вже. Почнемо з того. Але щось мені здавалося, що вона мала бути більша. Хоча вже я знаю, та сама історія в мене була з Сабріною. Я не додивилася, я думала, що там квіточка більша, але ні. Квіточка там дійсно така маленька, компактна, невеликі самі квітки, але хоча б вона гарно квітує. І вон де весь час, відколи вона почала квітувати, там весь час є квіточки. І вона не усипається сама. А тут я не встигаю ще глянути, то вже усипалося. Не встигаю, квіточка тільки появилась, на другий день вона вже осипалась. І все. І навіть нема ніякого ефекту такого якогось класного вау. А так я собі, знаєте, як в голові картинку надумала, що тут під червоним кленом. От тут по боках ось ці ялівці, дерн такий гарний буде шариком. На передньому плані ялівець Gold. Це була. І ось ця трояндочка. Але ні, щось воно не то. Не знаю. Якийсь в мене вже сумнів підкрадається. Ось так, поділилася з вами своїми думками. Тигрик спить. Так? Тигруня. Тигрунька мій. Оця класна трояндочка. Погляньте, яка красуня. Така, що продається в магазину покупна. Маленька трояндочка, класна, погляньте, яка гарна. Красунечка. От, ну що ж, запам'ятайте ось це до. А зараз побачимо, як будуть після стрижечки. І так, друзі, пройшло 2 дні, ранок, і я нарешті показую вам своє після. Тому що після тих всіх подій, що зараз відбуваються, та жесть, ти просто як прибитий, ти в шоковому стані знаходишся, не розумієш, чи це справді реальність. Але я вірю, що Бог все бачить і рано чи пізно їм все поверне в 100 раз найгіршому стані. Це так довго продовжуватись не буде, і вони вже... Це вже просто за межею те, що вони роблять. От. Ось так зараз виглядає цей куточок. Підстригла я ці дерени. Трошки змінила, посунула ту форзицію, бо тому що забрала астру. Там в мене росла астра, яка розхилилася. Така гарна, така розовим квітує. Але вона з високих таких айстр, і я її звідти не забрала. Думаю, вона там не підходить, тим більше її постійно треба підв'язувати, а це я не люблю. Тому забрала і просто намагалася вирівняти ось цей рядок спірейки. Бачите, вона навіть посохла трошки, хоча підливається. Тому думаю, якщо форзиція піде в ріст, буде тут кущик, який можна буде формувати, але щось вона стоїть на місці, ніби живенький є, але стоїть. От. І думаю, що буде нормально, якщо підуть в ріст ось ці ялівці. Тим більше, ще що я забрала, це забрала тую ось тут. Вона була схована, її зараз навіть і особо не було вигляду. Не виглядала, точніше. Хто пам'ятає, я садила одну тут, і вона мені там взагалі її не було видно. Тим більше, думаю, якщо піде в ріст ялівець, то він якось трошки тут буде так два... Ялівці будуть вверх, висота, вертикалі. І вже тої-тої там навіть якоїсь, щоб вона відігравала якусь роль, особою не потрібно. От. Ось такий чупа-чупшик свій зробила я з верби хакроні шийки.
Ось так її підстригла, не сильно коротко, залишила так, щоб була ще біленька. От. А тую ось цю я забрала, зараз вам покажу, куди. От зараз вам покажу. Ось забрала ось цей куточок. Ось сюди. Тут я вам вже розказувала, мені хотілося щось. Тут постійно я щось садила, і ніяк воно мені там не приживалося в тому куточку. Хоча саме початку там і була туя, яку я забрала, потім знову пересаджувала. Але вирішила, що все-таки хай вже так буде. Ось ця туя, яка трошки така вона не в гарному стані, але думаю, якщо приживеться, буде рости, то вона відійде і гарно наростить свою масу. Тому вирішила в цей куточок посадити ось цю тую смарагд. Вона щось похилилась. От. Ось ця моя гортензія, яку мені написали, що вона собі так собі виглядає. Був один такий коментар. Їх буває дуже-дуже рідко, дуже, але буває. Хоча я вже казала, що я її не стригла, тому що хотіла, щоб вона була більше така от таким кущиком. Мені не потрібні ті великі шапки з нею, а просто, щоб вона була більш така масивніша. Можливо, в подальшому, коли вже вона наростить таку гарну масу, буде таким густим кущем, то тоді, можливо, буду її стригти, щоб вона мала ті великі шапки. Але навіть якщо так сказати, і зараз вона виглядає, то я б не сказала, що вони такі, а вже прям спочатку були маленькі, але зараз ніби де-не-де ось такі гарненькі робляться. Тому мені навіть і подобається і так, так досить. Мені головне, щоб вона ось так закривала цей куточок. Ця ромашка теж гарно виглядала, але після дощів нахилилася сюди. Я вже деякі, деякі ромашечки собі забрала, букетик. Тому що після дощів вона, як то кажуть, положилася. От. Тому такі зміни зробила. Вчора вечором постригла ще газон, вирівняла. От, дивіться, як гарно виглядає ось ця хоста, красуня. Дуже мені подобається, це гарна хоста, яку нічого не їсть, ніякі слимаки, ніяких дирочок на ній майже нема. І гарний в неї цвіт навіть, який я не забираю. Коли гарний компактний кущ, він красиво виглядає. І то є моя старушка. Це спрейка кольорова така назва. Я рослинки цієї троянди не знаю. Це давно. Вона колись в мене була ось тут, хто не знає. Я її пересадила сюди. Ось така вона. Погляньте, яка кольорова. Бачите, цікава квіточка, дуже гарна. Скоро буде ось ця квітувати. Скільки бутончиків? Раз, два, три, чотири. Тут ще буде. Клас. Живучка гарно піднялася. Якраз я її вчасно тоді посадила, коли в нас були 2-3 дні дощик. От, і думаю, буде на другий рік гарно розростеться і тут все мені так таким ковричком зробить. От, і дуже мені подобається, я задоволена ось цією трояндочкою. Погляньте, який класний кущ. Це посадка цього року, з Долин Роз заказувала. Погляньте, яка красуня. Квіточка теж не дуже велика, але вона така гарна, така набита квіточка. Це вже, бачите, підгоряє на сонечку трошки. Але погляньте, яка вона трудяга. Це... Спочатку була вона така низенька, мала багато бутончиків, вже перейшло квітування. Це вже, по-моєму, друга, а можливо, навіть і третя хвиля. І дивіться, скільки вона напустила молодого. Це трояндочка Cordes Rose Bordeaux. Дуже гарна. Оце дійсно троянда, якою ти будеш насолоджуватись, яка тебе буде радувати цілий сезон. І дійсно вона квітує безперервно. Ну, красота. Ці трояндочки я вже була пообрізала, і тепер вони деякі йдуть на другий час квітування, а
а деякі навіть вже по третьому. Ось цю я теж була обрізала, це моя розова, хто знає, така Leo Fair. Погляньте, скільки бутончиків, красотка. Тут теж скільки появилося. Ось там ця молоденька теж. От, Сабріна, яку я кажу, яка теж постійно квітує. От, всі трояндочки, які пообрізали, всі пустили. Дивіться, скільки буде знов квітування. Торнадо. Погляньте. Одні осипаються. Це вони теж дуже довго були. А скільки бутончиків знов появилось. І знов буде квітувати і радувати. Вулканіка ще тримається. Взагалі квіточка в неї дуже довго. Дуже довго. І вона не осипається, вона отак засихає. Але, бачите, ось так. Дуже довго тримається. Здалека навіть виглядає, що вона ніби як свіжа, тільки що відкрилась. Ось цю обрізала, пустила знов пагін. Керіо. Дуже довго квіточка тримається. Теж безподобна жовта троянда. Улюблена теж моя трояндочка. Пообрізала, які скоріше вже знов пускають. Ось пагони, а ці були останні, але вони ще пустять і знов будуть квітувати. От, оце красотка моя. Погляньте, знов буде квітувати. Так що трояндочки ще будуть нас радувати і радувати. От, і покажу вам, нарешті буде квітувати новиночка. Грунтопокривна показала бутончик. От, погляньте. Це трояндочка Свані, яку, до речі, недавно я садила. І погляньте, як гарно вона скоренько пускає, нарощує масу. От, і нарешті покаже свою квіточку. Я знаю, що це біленька квіточка, гарна така махрова. Але знаєте, як приємно, коли ти садиш, і воно скоренько показує себе і радує всіх нас. От. Так. Тут вже починає розпускатися ось ця вімсред, про яку я вам говорила. Вона в мене тут скована. І я її вже не пересаджувала, хай вона вже буде тут на постійному місці. От. От таке, друзі, в мене було відео. Бачите, як я казала вам, за ширмою. Яблунька хилиться. І виходить так, ніби тут такий занавіс. От так, друзі. Таке було відео. Якесь дуже в мене розмовне воно було. Але вже яке є. Дякую, що додивились до кінця. Чекаю вас в коментарях, хто може мені порадити на заміну ось цих троянд. Хоча мені вже так шкода буде їх забирати, але я бачу, що я щось помилку зробила, що їх тут посадила. Тому якось так. Ми садимо, помиляємося, і таке буває. Щось змінюємо. Як то кажуть, весь час творчий процес. Що ж, друзі, гарного вам дня, гарних новин. Надіюся, більше такого жаху не повториться. Вірте, надійтеся, моліться, і все буде добре. Я вірю в те, що все це закінчиться, і все в нас буде з вами ще класно і радісно. Всім па-па, до зустрічі!